Генерація успішної дії та Український культурний фонд презентує інклюзивне видання поезії «Торкнутися слова – це можливо». З застосуванням універсального дизайну. Поетична збірка видана в багатьох форматах. Плоскодрукованим шрифтом збільшеним кеглем. Шрифтом Брайля. Форматом аудіокниги. До збірки увійшли твори 20 авторів з інвалідністю з різних куточків України. Вірш кожного автора представлений відеороликом. Дізнатись більше про проєкт можна за QR-кодом. Книгу видано за фінансової підтримки Українського культурного фонду та Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору. Розповсюджується безкоштовно.